надо тогда вентилятор. Макарчик, ты куда собрался? В чемодане будешь ехать? Да. Да? Да. Вот это тебе более, кажу, более задание показывает. Занятие предложи. Макарчик. Каже, закрий. Ти її Бодя туди. Давай ти залазь туди, і тебе закрий. Макар, то як я сюди? Ну, ти тут вже Бодя, ти такий этот, роздавиш той чемодан. Розвалиш. Закривай. Бодя, тебе голова більше, ніж чемодан. Та ти зараз Макара там завалиш. Бодя, сніми свій кожух этого оленя, цього, може і влізеш. Так йому ж больно, мабуть. Ну, та не больно. Буба. Мам. Вилазь. Ану, Макара, сніми ось той этот, витягни корабль, попробуй накрити. Макарчик, лягай, маленький, лягай. Макар, лягай. Тебе ніхто не бачить. Лягай, маленький, лягай. Накриваю. О, пап, давай подушечку, щоб він тіпа ліг. Давай, маленький. Та яку подушечку, ти що? Макарчик, на маленький. Щоб він заснув там? Макарчик, на маленький. На маленький, лягай, маленький. Диви так. Ти поки, зараз Макар, скажи, лягай сам на той крокодил. Боря, не закривай його повністю, йому, бачиш, він нервничає. Лягай, Макар вилазить, скажи, Боря, лягай ти сам туди, я тебе зараз закрию. О, папа, мене закриєш зараз, будь ласка. Так, куди тебе ти такий? Ну закрий, я ж сюди влазю. Ну попробуй. Макарчик, давай братика закриємо, давай. То вилазь! Як сюди, то вилазь! Він хоче біля тебе. Ой, хоче, щоб ти до нього дала. Ну то ми ж так не закриємося. Ну, Макар не хоче, щоб... Лягай, маленький, лягай. Кажи, лягай ти сам великий. Кришка мала чемодана буде. Тільки твої ноги. Ні! Що ж це ви таке робите? Не дави на Макара, бо йому дишати нема чим. Є. Чуєш чи ні? Та ж є чим дишати. Ось тут відкрито ж. Макар уже спать ляг. Макар, вилазь, Бодіка зараз закриє. Макарчик, вилазь, давай закриємо брата. Та ж давай брата! Бодя... Давай тебе лучше под этим закрою. Макар, скажи, підрасту, я потом тебе закрию. Скажи, закрию, що батьки будуть два дня шукати тебе.